Один з кандидатів по 202 округу взяв просто програму з округу Чернігівського в 2012 році іншого кандидата. Ну, там тільки змінили чернігівчани на буковинці і, ну, власне, інші кандидати. А взагалі в 201 окрузі є навіть досить ідентичні програми від двох кандидатів, від самовисуванця, від політичної партії. Тобто тут, ну, це мені, як на мене, то це якась неповага до виборця.